разу. Я там спокойно разговариваю. А там, там есть, там, там есть второй баллон? Микрофон, Тём, дай микрофон. А, есть, нет. Не, это постарайся. Ты с этим работаешь. Доброго дня, ми присутні на футбольному матчі фіналу Шебел Престіж Кап між командами CRM та Денон. CRM виступає, LP CRM виступає в чорно-білій формі, а Денон в чорній. Розпочався матч, з центру поля розвів LP CRM. Заступ зафіксував арбітр. М'яч в поле введе команда Денон. Розігрує команда м'яч. Ходить в штрафну, простріл. Без удару закінчилась атака і відповідь LP CRM. Чудовий підкат виконав захисник команди Денон. Другий кутовий подає команда LP CRM. Аут. Розігрує команда. Удар заблокований. М'ячем володіє команда у чорній формі. Намагаються вийти в атаку через пас. Небезпечний момент. Удар заблокований. Ще один удар. І в контратаку вибігає команда LP CRM. Без удару завершилась атака. Може світ включити, а то картинка не дуже темновата. Денон катає м'яч на своїй половині поля. Дивіться, Сір! Довга передача. Не вдалося прийняти і обробити. Небезпечна атака. Не завершується вона ударом. І аут виконують гравці LP CRM. Боднажевський. Ще один удар і гол забиває команда, відзначається Артем Веребенко. 1-0 стає нам рахунок. Розігрує з центру поля Денон. Команді треба відігруватись. Знову розігрують на своїй половині поля, намагаються вийти вперед. Але добре в захисті грає LP CRM. Не пройшла передача, але можливо нас дожене нападник команди. Арбітер призначає кутовий. Не надто вдало розіграла команда «Стандарт». І в атаку могла вийти LP CRM. І зберігає м'яч в полі гравець LP CRM, але...
Дино не дав атаку, після пропущеного голу команда дещо активізувалась. Аут виконують гравці у чорній формі. І в контратаку вибігає команда LPCRM. Денон веде м'яч у гру за боковою лінії. Довга передача, не знайшла вона адресату, і голкіпер LPCRM вкидає м'яч у гру. Як гарно прибрав гравець Денона, її пробив, удар вийшов не надто сильним, і голкіпер спокійно забрав м'яч у руки. Аут на користь Денона. Закидання вперед. Поки безрезультатно, проте аут все ж таки виконує Денон. Запресингували гравці LPCRM, але не вдалося їм реалізувати момент. Голкіпер зіграв чудово на перехваті. І зараз Денон будує свою атаку. Іваницький з м'ячем, передача вперед. Не фіксує арбітр фол і швидке вкидання вперед від гравця LPCRM, проте м'яч пішов за лінію поля. LPCRM веде м'яч у гру за бокової лінії. З удару. Проте заблокований він захисниками. Ще один удар, проте заблокований. Голкіпер не з першого разу взяв м'яч в руки. І ще атака продовжується. Удар повз ворота проходить. Не вийшло вийти в атаку через центр поля, і м'яч у LPCRM. Розігрують вони на своїй половині поля, йдуть вперед. За боковою лінією веде м'яч LPCRM. Пробиває Луценко. Можливо, навіть пас був. Денон вводить м'яч за бокової лінії. Виходять через фланг, проте невдало. Але все ж таки заробляють аут. Виходить в атаку небезпечно LPCRM, проте голкіпер забрав м'яч в руки і кинув його на нападника команди. А от на користь Денона. Іде вперед команда, фол фіксує арбітр. Подвійна заміна в команди Денон. Перший командою фол LPCRM. Ну помовчи. Калайтан біля м'яча. Розігрує він з партнером. На інший фланг переводять м'яч. І з удару вище воріт проходить удар від Шаманова.
ЛПСРМ виходить з захисту. Вдало флангом проходить футболіст. Удар заблокований захисником Денона і буде кутовий. Аут на користь ЛПСРМ. В атаку йде команда в біло-чорній формі. М'ячних і рахунок стає 2-0. Дублем відзначається Вербенко. З центру поля розводить Денон. Вже програє 2-0 команда. Артем Вербенко робить рахунок 2-0 на користь команди ЛПСРМ. О! І зрівнює, відіграє один м'яч Денон. Рахунок стає 2-1. Віталій Юдин забив гол. На 11-й хвилині зустрічі з передачі Вадима Шаманова гол забиває Антон Калайтан. Рахунок стає 2-1 на користь команди ЛПСРМ. Перепрошую, Антон Калайтан забив гол і відіграв один м'яч для своєї команди. ЛПСРМ в атаці. За межі поля виходить м'яч. Денон вводить м'яч у гру, через воротаря розігрують гравці. Вдається їм вийти з захисту. І зараз є можливість зрівняти рахунок, проте голкіпер заблокував удар ногою. Не порозумілись партнери і не вийшло в них результативної атаки. Вперед іде команда ЛСДРМ. ЛПСРМ розіграє кутовий. Заблокований простріл. Але міг закінчувати атаку небезпечним ударом. Голкіпер вибиває в аут. Денон виконує введення м'яча у гру. Не вдалося вийти в атаку. І ЛПСРМ могли потроювати свою перевагу, але удар пройшов дещо повз ворота. ЛПСРМ веде м'яч у гру. Удар заблокований захисником. Ще один удар. Голкіпер вибиває м'яч на кутовий. Здається, не йшов м'яч в ворота, але перестрахувався Довгань. І ЛПСРМ виконує кутовий удар. Простріл. Ще один кутовий виконує команда. Третій поспіль кутовий. Розігрує команда, проте остання передача не знайшла свого адресата і контратака не закінчується вона ударом. Фол фіксує арбітр. Денон виконує небезпечний штрафний удар. Другий командний фул ЛПСРМ. Андрій Шаповалов на 14-й хвилині зустрічі отримує жовту. Заржевський розігрує з партнером. Ще далі. Удар. Заблокований постріл і виконує команда кутовий. Розігрують біля штрафної. Удар. Заблокований. Аут виконує Денон.
Хвилинна перерва для команди Денон. Денон бере хвилинну перерву. Невеличкий тайм-аут. Команди повертаються на поле. За боковою лінією м'ячу гру ведуть гравці Денона. Передача в центр, удар. Не вдався відвертий удар у гравця Денона. І аут на користь ЛПСРМ. Через воротаря грає команда. В центр поля віддає голкіпер. Комбінує команда ЛПСРМ. Удар заблокований. Заміна у Денона. Кілька нових гравців з'являється на полі. І вводить команда м'яч за боковою. Проте невдало, і тепер аут веде команда ЛПСРМ. Вербенко пробиває. Ще один удар. Повз ворота проходить м'яч. Довгань вкидає м'яч від воріт. Проходить вперед гравець Денона. Але чудовий підкат у виконанні футболіста ЛПСРМ. Аут виконує Денон. Кидання далеко вперед. Не вдалося зачепити гравцями ЛПСРМ. Аут біля штрафної суперника виконують гравці Денона. Ще одне введення м'яча з лінії поля. Через зад грають гравці Денона. Передача в центр. Не вдалося зачепити за м'яч, і атаку свою вже проводить ЛПСРМ. Вперед іде Денон. Може бути небезпечно, проте впорались з цією атакою гравці ЛПСРМ. Денон продовжує катати м'яч на своїй половині поля, а ЛПСРМ пресингує. Довга передача вперед, там нікого немає. Третій командний фол ЛПСРМ. Розіграли штрафний гравці Денона. Йдуть в атаку. Удар. Голкіпер ЛПСРМ заблокував удар і виконують кутовий гравці Денона. Передача в штрафну не пройшла. І в контратаку вибігають гравці ЛПСРМ. Удар. Гол. Це хет-трик.
і робить його Артем Вербенко. 3-1 стає рахунок у матчі. Схоже, не зарахований. Все ж таки зарахований гол. 3-1 став рахунок. На 18-й хвилині зустрічі Артем Вербенко формує хет-трик. Рахунок стає 3-1 на користь команди АПСРЛ. Пройшла передача з кутового поміж всіх гравців і вийшли на аут. Денон вводить м'яч за бокової лінії. Через захист виходить в атаку. Не вдається команді пройти оборонні редути суперника. Розгортають атаку. Проте не вдалося здійснити передачу вперед. Ще один аут. Чудова передача, але голкіпер LPCRM забирає м'яч до рук і вкидає далеко вперед. До завершення першого тайму залишається одна хвилина. LPCRM проводить атаку. Пас під удар, але ударом ця атака поки що не завершилась. Хвилинна перерва для команди LPCRM. Бере тайм-аут LPCRM. Повертається команда на поле. Залишилось у першому таймі зіграти зовсім трошки. І введе м'яч за бокової лінії команди LPCRM. Кутовий призначає арбітр. Розігрують м'яч. Заблокований простріл захисником команди Denon. Від воріт веде м'яч Денон. Через ближнього розігрують. Іде вперед команда Денон. Гарно розігрують попереду. Проте загубився м'яч в ногах нападника. Завершився перший тайм. Завершився перший тайм у матчі між командами LPCRM Денон. Рахунок 3-1 на користь команди LPCRM. Розпочався другий тайм. Денон наразі програє з рахунком 1-3. Розпочинається другий тайм протистояння у матчі між командами LPCRM Денон. Рахунок після першого тайму 3-1 на користь команди LPCRM. Денон іде вперед, передача на фланг не проходить, проте забирає м'яч гравець Денона. Гравці у чорній формі вводять м'яч у гру, чудова передача, проте без удару наразі. Невдало виносять м'яч гравці LPCRM.
може завершитись голом. Атака і удар заблокований, виконують гравці у біло-чорній формі, аут. Розігрують на стрічці. Денон водить м'яч у гру відворіт. Передача на інший фланг, трошки засильна, і м'яч йде в аут. Довга передача вперед. Не знаходить вона адресату. І гравці Денону зберігають м'яч у грі. Проте в атаку виходять гравці LPCRM. Порушення правил схоже фіксує арбітр. І вилучення у команди Денон. Небезпечний штрафний удар виконує команда LPCRM. Готується до виконання штрафного гравець LPCRM. Удар. Голкіпер блокує постріл і виносить м'яч в аут. Перший команди ФОЛ Динамо Артем Яковенко на 22-й хвилині зустрічі отримує червону картку. Дальній удар проходить повз ворота. Команда Динамо зіграє 2 хвилини у меншості. Відновився поєдинок. Не пройшла атака і фол фіксує арбітер. Перший командний фол LPCRM. Гравці Денону виконують штрафний удар. Передача в центр. Не вдалося розіграти вдало штрафний. І йде вперед команда LPCRM. Голкіпер Денона на виході. Залишається він в полі. Проте швидко повертається в ворота. Дальній удар. На кутовий йде м'яч. Голкіпер зачепив м'яч руками. Проте, можливо, він і не йшов у ворота. Атака продовжується LPCRM. Розігрують удар дальній від LPCRM. Заблокований захисником. Веде команда в біло-чорній формі м'яч у гру за меж поля. Серія ударів пройшла від LPCRM, проте всі вони були заблоковані. А от на користь Денону. Команда Денон у повному складі. Повернувся вилучений гравець на поле у команді Денон. І вперед іде LPCRM. Чудовий підкат від захисника Денона. Саржевський вибив м'яч за межі поля. Розіграли аут гравці LPCRM. Не дійшло справа до удару. І порушення правил. Другий команди фол LPCRM. З боку команди LPCRM. Саржевський розігрує з партнером. Через захист грає команда. Намагались вийти вперед через фланг, проте невдало. LPCRM будує свою атаку. Через захист виходять.
намагається пройти через фланги і аут виконує команда. Удар заблокований, проте м'яч залишився у ЛПСРМ. Дальній удар пройшов повз ворота. Довгань вводить м'яч в гру від воріт. Намагаються комбінувати гравці Денона, проте поки що в атаку не вдається вийти остаточно. Вперед передача, проходить на фланг, але Калайтан не здоганяє м'яч на лінії. І аут на користь ЛПСРМ. Довга передача не знаходить свого адресату. Ще один аут для ЛПСРМ. Дальній удар, неточний. Довгонь веде м'яч у гру від воріт. Передача вперед, не зачепився за м'яч гравець Денона. Передача вперед від гравці Денона. Фол фіксує арбітр. Третій командний фол ЛПСРМ. Через захист грає Денон. Чудовий обіграш, проте захисники страхують один одного в команді ЛПСРМ. Саржевський виконує аут. Не вдалося пробити. І голкіпер ЛПСРМ вводить м'яч у гру. Останні хвилини дещо більше володіє м'ячем команда у чорній формі. Передача не точна. І аут виконують гравці ЛПСРМ. Перехоплюють м'яч гравці Денона, не вдалося одразу пробити. І втрачає м'яч гравець у чорній формі. Намагались розіграти гравці ЛПСРМ. Проте заробили аут. Ще раз ведуть за лінії поля м'яч. Удар дальній в руки голкіперу. Вкидання вперед. Забирає м'яч гравець ЛПСРМ, але не зміг обійти останнього захисника. Ще раз виходять. Іде вперед Денон. Удар заблокований захисником. Все ж таки не зберіг гравець ЛПСРМ м'яч у полі. Не вдалося пробити, захисник ЛПСРМ вивів м'яч у гру. На 30-й хвилині зустрічі Сергій Флореско отримує жовту картку. ЛПСРМ розіграє на власній половині. Передача на фланг. Не вдалося зіграти через центр. Неточна передача. М'яч отримала команда Денон. Закидання вперед.
Лупи СРМ, забираем мяч. Через захист грає команда. Закидання вперед. Або навіть удар, проте ні те, ні те. Не вдалося футболістові. Фол фіксує арбітр. Це вже четвертий фол для команди ЛПСРМ. Четвертий командний фол ЛПСРМ. Олексій Шейко на 31-й фол. Дальній удар неточний від гравця Денона. ЛПСРМ виходить в атаку. Флангом грає. В штангу потрапляє гравець ЛПСРМ. Вербенко міг оформлювати четвертий гол у цьому матчі, проте стійка врятувала команду Денон від четвертого пропущеного м'яча. Другий командний фол Денон. Штрафний виконують гравці ЛПСРМ. Вербенко біля м'яча. Розіграш. Чудовий розіграш дався команді. І 4-1 стає рахунок у матчі. 99-й номер забиває. На 32-й хвилині зустрічі з передачі Артема Горбенка гол забиває Гарік Мурадян. Рахунок стає 4-1 на користь команди ЛПСРМ. Гарік Мурадян забив четвертий гол своєї команди. І Дено розіграв з центра поля. Йде вперед команда, 9-й номер. Не вдалося йому влучно пробити. Заблокований був удар. ЛПСРМ також відповідає своєю контратакою. Не прийшла передача вперед. Фол фіксує арбітр. Третій командний фол Дено. ЛПСРМ веде м'яч у грузі стандарту. Дальня передача. І влетів м'яч у ворота. Чудовий постріл зі штрафного. Не знаю, чи була це передача, чи був це удар, але рахунок став 5-1. Але номер. Номер. На 33-й хвилині зустрічі Віталій Сав'як. Робить рахунок 5-1 на користь команди ЛПСРМ. Минута! Тайм-аут бере команда. Минута перерва для команди Дену. Олег, спасибо! Боднашевський забив четвертий гол команди. На 33-й хвилині зустрічі робить рахунок 5-1 на користь команди ЛПСРМ. Хвилинна перерва відбувається у нашому поєдинку. Братіш, братіш, твоє любиме заняття. Ні, ну помогіть. Я сфотографірую. Ну помогіть. Что ты собрался включаться? Иди отсюда. Повертаються команди на поле. М'яч у гру веде команда Денон біля штрафного майданчику суперника. Розігрують гравці Денона. Передача назад. Голкіпер вже вийшов в поле. Удар заблокований захисником ЛПСРМ. Кутовий виконує Денон. Через голкіпера грає команда. Дальній удар. Заблокований знову постріл. Денону треба відігрувати 4 голи. І воротар вже вийшов у поле. Передача не пройшла. Стоїть, стоїть.
Переписовуються на половині поля суперника гравці Денона. Шукають можливість для удару. Можливо, зараз. Голкіпер LPCRM відбиває м'яч на кутовий. Чудова нагода була у футболістів Денона. Удар від Денона забрав голкіпер LPCRM в руки і кинув м'яч з ноги вперед. Голкіпер Денона йде вперед. Удар заблокований знову. Пустів ворота, проте удар гравця LPCRM виявився дещо неточним. Вже ва-банк іде команда в чорній формі. Команди повертаються на поле. Нагадаю, рахунок 5-1 на користь гравців у біло-чорній формі. П'ятий командний фол LPCRM. LPCRM схилив у нападі. І Денон виконає штрафний удар. Вперед іде команда в чорній формі. Знову голкіпер на половині поля суперника. Намагається знайти позицію для удару. Проте поки це команді не вдається. З флангу на фланг переводять м'яч футболісти в чорній формі. Зараз невдалий пас. І аут на користь LPCRM. В чорно-білій формі команда ввела м'яч у гру. Неправильно введений фол і вже Денон володіє м'ячем. Іде в атаку команда. Не зміг прийняти м'яч футболіст у чорній формі. І вже LPCRM будує свою атаку. Шостий фол команди LPCRM. Шостий команди фол LPCRM. Виконає команда у чорній формі 10-метровий штрафний. Калайтан ставить м'яч на 10-метрову позначку. Калайтан стоїть біля м'яча, схоже, він буде виконувати цей 10-метровий.
Включайте, пожалуйста. Саша. Антон Калайтан спробує відіграти один м'яч для своєї команди. Забиває гол Калайтан і робить рахунок 5-2. Скорочує відставання рахунку 5-2 на користь команди ЛПСРА. Не вдалося вийти швидко в атаку ЛПСРМ, але ведуть гравці в чорно-білій формі м'яч у гру з ауту. Довга передача або удар, проте не точно. Денон іде вперед і виконує аут біля штрафного суперника. І ще один гол забиває команда швидко. Ще один м'яч відігрують. Ті колені зустрічі з передачі Ігоря Макогона. З передачі Антона Калайтана гол забиває Ігор Макогон. Ігор Макогон. 5-3 на користь команди ЛПСРМ. Ігор Макогон забиває третій гол своєї команди, але швидко ЛПСРМ відповідає. Десятий номер забувається Олександр Луценко. Зробив рахунок 6-3. На 37-й хвилині зустрічі з передачі Артема Вербенка гол забиває Олександр Луценко. Рахунок стає 6-3 на користь команди ЛПСРА. Денон іде в атаку. Кутовий заробляє команда. Дальній удар. Голкіпер ЛПСРМ зачіпив м'яч руками і буде кутовий. Ще один кутовий Денона. Удар. Заблокований захисником. Вперед намагається вийти команда ЛПСРМ, проте... Зупиняє арбітр матч. На 38-й хвилині зустрічі Антон Калайтан отримує червону картку. Калайтан отримує вилучення і проведе за полем 2 хвилини. Практично вже наприкінці матчу повернеться гравець Денона. ЛПСРМ з удару розіграє штрафний. Не точно. ЛПСРМ вводить м'яч у гру. Головою мав замикати гравець у чорно-білій формі, проте не дістав м'яч. Іде в атаку. Команда в біло-чорній формі. Неточний дальній удар від Боднажевського. Денон виходить в атаку. Не вдалося пробити. І м'яч ЛПСРМ опинився. Голкіпер команди ввів круглого в поле. Удар. Не вдалося замкнути. М'яч
у команди «Денон». Забирає м'яч гравець ЛПСРМ проти голкіпер «Денона». Виводить команду в атаку. І знову втрата м'яча у «Денона». Удар. Голкіпер відбив м'яч на кутовий. Передача на Вербенка. Дещо не точно, але наздоганяє м'яч гравець ЛПСРМ. Навіс вперед. І не вдалося, все ж таки забиває гол ЛПСРМ. Відзначається Боднажевський Максим. І рахунок стає 7-3. На 40-й хвилині зустрічі Максим Боднажевський робить рахунок 7-3 на користь команди ЛПСРМ. Іде вперед все одно команда ЛПСРМ. Довге викидання від голкіпера. І закінчується матч. Перемога команди ЛПСРМ з рахунком 7-3. Запрошуємо команди до нагородження у центрі поля. Помоги, Ребят, Денон! Усик! Усик! Дай малому медалю. Держи. Ну що, друзі, ось і завершився Шебель Престиж дивізіон. Фінальний матч пройшов і вже відомо нам ім'я переможців у даному дивізіоні. 7-3 перемога команди ЛПСРМ і нагороди за друге місце у дивізіоні Шебель Престиж. Команда «Денон». Ну що, друзі, і перше місце дивізіону «Шебель Престиж» команда «ЛПСРМ».